Ділянка розрахована на 199 приватних будинків володінь, 6 соток кожного будинку володіння. Крім того, передбачені місця для заїздів, розворотів, проїзні шляхи. Ми виділили 199, вже станом на вчора мали 280 заявок, тобто ми розуміємо, що цієї території буде недостатньо. Тому зараз вже готується проєкт, можливо, навіть ми встигнемо до 28 числа, до наступної сесії міської ради, винести на розгляд сесії чергову територію для закріплення ділянок для учасників АТО і членів їхніх сімей.